У Києві свій форум провели представники другого крила опозиційного блоку, які минулої п'ятниці об'єдналися з партійним проєктом мерів Харкова і Одеси «Довіряй ділам». Одеський міський голова виступив на форумі третім після Вадима Новинського та Геннадія Кернеса і розтлумачив свою політичну позицію. На думку Труханова, в парламенті потрібно створити одеське лобі. В Раді необхідні депутати, які зможуть ефективно реагувати на проблеми місцевого самоврядування. Приведу пару прикладів. В Одессе миллиарды гривен уходят на теплоснабжение. Мы используем аварийную ТЭЦ, постоянно платим за перерасход по газу. А наша ТЭЦ принадлежит государству. Ее передача городу постоянно откладывается, и мы никак не можем повлиять на эту ситуацию. Похожая ситуация и в других городах, практически во всех городах Украины. Каждый отопительный сезон мэры городов, представители исполнительной власти встречают с содроганием. Удастся ли нам запустить теплоснабжение и получить номинации по газу? Нагадаю, що загальний рейтинг опозиційного блоку за півтора місяці до виборів трохи менше 2%. Утім, партійці, вочевидь, розраховують на успіх на мажоритарних округах і насамперед в Одесі та Харкові. Це єдина можливість зробити так, щоб голос українських громад був услышан.